Бачите, яка краса виглядає звідси. Ось, тут трошечки на простогоні, то трошечки її оббило. Але буду витягувати, хай трошки тепліше, в теплицю ховати. Ось і це теж пересажу в горщок. Але вони вже маленькі, такі гарні, якраз для зберігання зимового. І тут, бачите, два різні види. На сонечку постійно. Бачите, кущик, проса. Отак, зустрічаємо осінь. Бачите, настурція. Лізе собі і лізе. Ось такий кущер. Кущ, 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 аж занадто. А цей букет. Куди не йду, туди й любуюсь. Краса. Самосів. Пахущий. Ну, уже шановні, ну не можна пройти біля цього віночка. Оце такий мій віночок. Позначила, вже собі на насіння помітила, які взяти. Отакі різні-різні буду брати. І всі вони гарнющі. Ось, підбито. Це вони в землі ростуть. Бачите, ось я казала, у мене три. Отут якраз проявилося три різних. Ось одна, бачите, яка? Ось другий сорт. Ось він. І ось третій сорт. І ще маю один, сусідка вже дала. Червоний, червоний, гарний, стоїть живцюю. Ну, а тут уже фізаліс. Ну, але головне, ось, квітучий рай. Сусідка каже, Едем. It's my paradise. Отак вона каже. Гарно. Бувайте здорові.